Московський патріархат під заборону. Верховна Рада на третьому році повномасштабного вторгнення прийняла в цілому доопрацьований законопроєкт щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, які пов'язані із Російською Федерацією. За свої голоси віддали 265 народних депутатів. Проти були 29 обранців. Йдеться про депутатів із партії «Слуга народу», групи «Платформа за життя та мир» – це колишні нардепи забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Також проти голосували обранці від групи «Відновлення України», яка теж складається із колишніх представників ОПЗЖ. Четверо утримались та 24 не голосували. Закон набере чинності через 30 днів після його публікації. Згідно з ним, громади УПЦМП матимуть 90 днів на те, щоб розірвати всі зв'язки з Російською православною церквою. Рішення парламенту чимало нардепів вже охрестили історичним для України. Натомість так вважають не всі. Серед них і відомий український боксер, якого українці знають не лише завдяки спортивним здобуткам, а й через його любов до Московської церкви. Ті, хто бере участь у забороні УПЦ, зовсім не розуміють наслідків того, що потім буде відбуватися. Мир усім, написав у себе в інстаграм боксер Василь Ломаченко. Зачепила тема заборони Московського патріархату в Україні і зрадника Анатолія Шарія. Чорти заборонили УПЦ. Вперше в історії України така жесть. А от скандальний нардеп Артем Дмитрук не посоромився стати на захист Московської церкви із трибуни парламенту. Віру нашу неможливо заборонити. Віра вічна, віра правда, наша віра православна. Нагадаю, місяць тому народні депутати заблокували трибуну у Верховній Раді, оскільки керівництво парламенту не хотіло винести на голосування законопроєкт про заборону в Україні церков, які підпорядковуються Росії. Після цього Рада розійшлася до серпня. Також раніше повідомляли, що понад 140 нардепів не підписали документ на підтримку заборони діяльності Московського патріархату в Україні. Також нагадаю, що торік у жовтні Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією. Окрім цього, за результатами соціологічного дослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, у квітні цього року 63% українців підтримують повну заборону УПЦМП. Олег Янко, телеканал НТА.